Членкині мистецького гурту «Палітра» працюють в техніці акрил, гуаш, олійний живопис, декоративне мистецтво. На сьогоднішній виставці представили портрети, пейзажі, натюрморти та ляльки. Ось ці, наприклад, виготовили Надія Волощук. Надія Волощук до «Палітри» прийшла 13 років тому. Вона єдина в колективі жінка, яка створює ляльки. На цій виставці представила 4. Шила я чобітки, шкіри по старовинних ескізах, відшукувала в книгах. Бандуру мені створив Ігор Кудря, український відомий майстер по дереву. Вишивка старовина, мережка. В комплексі вийшла така красуня. Олександра Панфілова у «Палітрі» з часу заснування. За цей період в основному працюю в жанрах пейзажу, портрету і декоративних композицій. Ну, зараз менше. Раніше, мабуть, було більше робіт на склі, зараз менше. І зараз в основному це олійний живопис. Юлія Янчук до мистецького гурту долучилася рік назад. У роботах поєднує ветинанку та графіку. Спочатку я витинаю з паперу, а потім доповнюю композицію уже графічним зображенням. Переважно користуюся гелевими ручками, лінерами і в результаті отримую роботу, про яку на початку навіть не підозрюю. В гурті працювати цікавіше, тому що кожен художник своє бачення, своя техніка, свій жанр. І коли ти дивишся на кожну роботу, ти надихаєшся, ти почерпаєш для себе щось нове, ти бачиш, як зображує той чи інший елемент, той чи інший художник. І це все натхнення з кожного митця, воно передається тобі, і це сприяє тому, що в тебе виникають якісь свої образи, свої полотна. Засновниця гурту Тетяна Балбус розповідає, як виникла ідея об'єднати жінок-художниць. У нас в Кременці є чоловічий мистецький гурт «Гладущик». Ну і ми так думаємо, що ми жінки гірші, спробуємо і ми організуватися. І так от організувалися, зразу було 5, а потім приєдналися там по одному, по двоє, по дві учасниці. І так ми вже 15 років разом працюємо творчо. І наш гурт, ну, що жіночий, як я вже сказала, і що різноплановий, що кожна художниця має свій стиль, свою техніку, свої мотиви. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини.